Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на черговий поєдинок туру. В рамках дивізіону «Сілвер» зустрічаються «Майамі» та «Святош». Надзвичайно цікава вивіска. Важко навіть спробувати передбачити, хто зуміє вийти переможцем із цієї дуелі. І поки мій колега Олександр Кульша займається трансферними питаннями в одну із своїх команд, давайте відразу до складів перейдемо. Отже, ФК «Майамі». Отже, номінальні господарі ФК «Майамі», вони у темній формі. Склад наступний у цієї команди. Ворота захищає номер 71-й Олег Ольховський. Польові гравці 11-й Денис Іродовський, 4-й Владислав Бобко, 7-й Ігор Глущенко, 33-й Євгеній Грищенко, номер 6-й Олександр Зубчевський, 8-й Микита Коновалов, 13-й Андрій Огнистий і номер 77-й Кирило Терновий. Терновий має момент, вихід м'яч на м'яч і поміжні голкіперу влучає Кирило Терновий. 1-0 «Майамі» дуже швидко повів у рахунку. Так, Кирило Терновий забиває. І «Майамі», до речі, забиває перший гол після повернення до нашого турніру. Все-таки минулого тижня була суха поразка з рахунком 0-2 проти ФК «Майамі». Проти «Френдс Тім», даруйте. Отже, тепер до складу «Святоша». Переходимо, номінальні гості у червоно-чорній формі. Вони вже горять. 0-1. Отже, ворота захищає номер 23-й Іван Однороманенко. Польові гравці 29-й Даниїл Ахмадов, номер 8-й Андрій Борисов, 20-й Михайло Дяченко, 24-й Олександр Жмут, номер 5-й Володимир Кулініч, 69-й Микола Петрусь, 7-й Данило Сторожик, 25-й Вадим Суліма, 14-й капітан команди Микита Толочко і номер 6-й Дмитро Чумак. А без номера, до речі, Денис Яковенко. Для вас цей матч коментуватимуть Богдан Костюк та Олександр Кульша. І традиційне запитання, до речі, яке ще глядачі нам ставили під час попереднього матчу. Хто все ж таки переможе? «Майамі» чи «Святош»? Друзі, всім ще раз доброго ранку. Цікавий поєдинок. Зразу з місця в кар'єр пішли футзалісти ФК «Майамі». Хоча зараз момент. Кулініч сам для себе створює. Ось запізнившися гравці. З'являється Сторожик на місці. Головний бомбардир підтягується. Ух, зараз у нас тоді заруба серйозна буде. І якщо, Богдане, 10 секунд назад я думав, що «Майамі» беззаперечним фаворитом вважається, то зараз підключення таке гренадерське від колективу червоно-чорних, і буде дуже і дуже цікаво. Зараз Толочко дуже здорово відбирає м'яч, але не менш класно відбирає Терновий. Контратака. Пішли у нас футзальні гойдалки. 1-0. І дуже важко давати прогнози. І взагалі дивізіон «Сільвер», те, що ми з тобою, Богдан, наголошували, досить такий непередбачуваний. Кожна команда може вкусити кожного. І вчора також це Вінсіт продемонстрував, який після розгромної поразки в першому турі зумів оговтатись і дати бій. Так, поки що червоно-чорні без набраних очків, маю на увазі ФК «Вінсіт», але нарешті свою гру вони потихеньку намагаються нащупати. Ну, у нас четверта хвилина поєдинку і 1-0 з усиллями голу від Кирила Тернового після передачі Андрія Огнистого. Можна другий забувати, Сторожик, як же зараз залітає. Він миттєво в поле і ціною підкату виручає свою команду. Атака другим темпом спочатку в тіло. Мені здається, м'яч влучив гравцю «Святоша». Хто там був, Богдане? Борисов, якщо не помиляюсь. Так, саме Борисов. Спочатку тіло, а потім в руку м'яч потрапляє і беруть вар. Беруть вар гравці «Майамі» на цей момент, на предмет пенальті. Я вважаю, що спочатку Борисов в підкаті зіграв не рукою, а потім м'яч по інерції влучає саме в руку восьмому номеру червоно-чорних. Можливо, арбітри вирішать інакше, але знаємо, представники «Феміди» у нас є і на полі. Кирило Терновий, він арбітром працює, але в великому футболі. Ну, а наш матч обслуговують саме Станіслав Іванович Баклашко та Дмитро Маркович Саркіс. Зараз подивимось. І бачимо, Даніл Ахмадов також з'явився, сказали ми так про нього, Богдане. Данило Сторожик і Микола Петрусь. Так, Микола Петрусь, і зразу вони влетіли в четвірку до Микити Толочко, і команда вже поступається. Вже поступається, зараз чекаємо вердикт від арбітрів. 4 хвилини та 11 секунд зіграно у таймі першому.
Ні, немає пенальті, те, що ми і сказали, те, що ми подумали, Богдане, спочатку в тіло зіграв гравець Святоша і ворота номінальних гостей. Точка не призначена, але штрафний удар, там готуються і Денис, і Родовський, друге командне порушення для святошинців, Родовський з Огнистим, подивимось на рішення, Огнистий сам залишається біля м'яча, Огнистий розіграш, але на Тернового передача ця не проходить і святошинці відбиваються. Так, там, до речі, якраз у коментарях вже встигли написати, зокрема один із наших глядачів Олександр Сердюк. А що зі складом у святошинців? Зараз начебто вже все добре. Сторожик на місці, Петрусь на місці, Ахмадов теж доїхав, тому зараз начебто більш-менш основний склад. Ми бачимо у складі червоно-чорних і з тих, кого немає, кого можна було би виділити. Та, в принципі, тільки з лідерів немає Девіда Мельника. В усьому іншому всі найсильніші на місці, і зараз святошинці намагатимуться переламати хід цієї зустрічі. До речі, Святош, на відміну від Майамі, уже має один бал у своєму активі. Так, команда навряд чи задоволена підсумковою нічією із Териконом. Вони хотіли взяти реванш у Пузіка і компанії за поразку в минулому сезоні з рахунком 0-1. І якраз з аналогічним результатом червоно-чорні вели. Але все ж таки, завдяки пенальті на останніх хвилинах Терекон врятувався, тому підсумковий результат тієї зустрічі 1-1, у Святоша 1 бал, а в активі у Майамі поки що жодного. Але Майамі у цьому матчі вже веде у рахунку 1-0. До речі, у нас вже 17 вподобайок під цією онлайн-трансляцією. Зовсім трішечки, якихось 3 лайків не вистачає до 20, тому підтримуйте своїх улюбленців, ставте лайки, давайте якнайшвидше доб'ємо до 20 і будемо рухатися далі. Ну а хто досі не підписаний, з якихось причин на YouTube-канал Street Football Challenge Київ, обов'язково підпишіться і натисніть на дзвіночок, адже попереду дуже багато цікавих баталій, зокрема і в дивізіоні Silver. В контексті кількості підписників ми, зокрема, рухаємося до такої красивої позначки, як 5 тисяч підписників. Не вистачає близько 130. Мені здається, що, можливо, навіть варто було би запропонувати головному організатору Руслану Катаранчуку вигадати якийсь приз за 5-тисячного підписника. Можливо, це було б якась мотивація для вас підписуватися і, зокрема, вболівати за своїх. Спробуємо запропонувати таку ініціативу. Ну і, звісно, про лайки теж не забувайте. Зараз перехоплення з боку Зубчевського, але передача у центр на Бобка не проходить. Так, дещо оновився склад Майамі. З'явилися нові обличчя. Зараз Сторожик! Браво! Чудова передача через півполя. Та й Сторожик вирішив першим же дотиком пробувати з лету. Петрусь! Обікрав суперника і забиває, так? Прошиває Олега Ольховського. І таким чином рахунок стає 1-1. Ось цієї фатальної помилки припускається Ігор Глущенко. Отже, на 7-й хвилині забиває Петрусь. Рахунок у нас знову рівний. До речі, про Ігоря Глущенка. Це якраз один із тих нових виконавців у складі Майамі. Глущенка ми знаємо по виступах за Дистракшн. Дистракшн теж повернувся до нашого турніру, але ця команда виступає у дивізіоні бронз. До речі, сьогодні Дистракшн ми ще також побачимо. А зараз перехоплення. Ахмадов як технічно грає. Ахмадов. Є підтримка Сторожика, але повертається назад Глущенко. Перехоплює передачу. Глущенко. М'яч не виходить за межі поля. Сторожик! А ось зараз завелися святошинці. Традиційно дуже потужна вболівальницька підтримка у цієї команди. Тому зараз будуть відчувати ось цей емоційний сплеск, ось цей імпульс від своїх уболівальників, футболісти Святоша. Майамі зараз навпаки намагається прийти до тями після пропущеного м'яча. Дуже цікавий поєдинок у нас розпочався. 8-ма хвилина, футзальні гойдалки несуться на всі 100%. І те, що Богдан сказав, повторюсь, святошинці оговталися. Ахмадов, до речі, подивіться, яку він техніку сьогодні демонструє. Бразилець наш. Ахмадов спочатку Сторожика просто шикарною верховою вертикалью, таким пласером, скажімо, вивів свого партнера на ударну позицію. Це був перший дзвіночок для біло-чорних, там вони не пропустили, але буквально вже в наступній атаці, точніше в обрізці, Петрус Джуніор, так він підписаний, на футболці відзначився, рахунок став 1-1 у нас і повне
повна рівновага, на мою суб'єктивну думку, як на футбольному полі, так і по результату. Ну і, друзі, наступні поєдинки також. Питають у нас Соборна, буквально вже через 40 хвилин Соборна Тім зустрічається з Тереконом. Пузік та компанія будуть намагатися проекзаменувати чинного чемпіона дивізіону «Сільвер», ну а після цього у нас Урбан Бі розпочинає, і зустрічається команда Modus X проти Авангарду. Не знаю, Богдан, що Авангард робить в дивізіоні Urban B. Дуже серйозний колектив Олександра Шестірньова підібрався. Там і той же Олександр Пузік є. Тому, друзі, буде дуже і дуже цікаво. Серйозно, у нас чоловіча розмова триває на лаві запасних ФК Майами. Звичайно, вони не задоволені таким розвитком подій. Сулима грає на Борисенка. Ні, звичайно. О, на Борисова, друзі, даруйте. Борисов зберігає через Вадима Сулиму. Сулима під пресингом. Від кого? Від Родовського м'яч покидає межі поля. Так, саме від одинадцятки номінальних господарів. Денис з цим рішенням не згоден. Одно Романенко. Передача вперед. Засильне. Вертикаль від 23-го номера Святошинців, вибачається, стражворіт червоно-чорних, Іродовський, технічний гравець, Іродовський вже двох назбирав, Іродовський двох обіграв, простріл на дальню, а хто ж на дальній, не пішов будь-хто з універсалів команди Майами, а Іродовський зараз на квадратному метрі накрутив там двох опонентів, звільнився від опіки і робочою правою стріляв, скоріш за все, в дальню стієчку, але асистента, хто би замкнув цей простріл, він не знайшов. Непоганий задум зараз від футболістів Майами. Через другого на третього вийти, але від Тернового задум цей не прийшов. Вибачився він перед партнером. 10 хвилин та 23 секунди зіграно у таймі першому. Цікава заруба. І вона підтверджує реноме одного з центральних поєдинків в дивізіоні «Сільвер» сьогоднішнього недільного ігрового дня, у якому Майами та Святош переможця виявити станом на 11-ту хвилину не можуть. Так, до речі, хотілося б адресувати питання Сашку. Там, поки він коментував, почув я таке слово. Мені здається, це так у Соборній говорять футболісти. Пласер? Що таке пласер? Можливо, для широкого кола уболівальників поясни, що таке пласер? Мав на увазі широку вертикаль верхом від... Якщо не помиляюсь, хто давав? А, Ахматов, звичайно, давав. І це не в Соборні так кажуть, це просто, як кажуть на тренуваннях футболісти, просто пласірочок, дай пласірочок, напевно, це я мав на увазі, звичайно. Широка, розмашиста вертикаль через це поле, верхом, трошки у нас невеличка хвилинка з великого поля та тренувальних горбилів футбольних людей, ну... Бачиш, Богдане, якби тренувався зі мною або в моїх командах, би знав би, що це таке, але, звичайно, для глядачів треба це ж сказати. Який же зараз шанс для Борисова? Хто там все той же пластир віддавав, друзі? Не знаю, але хороша вертикаль верхом проходить, чергова вертикаль верхом проходить для червоно-чорних і якась діра справжня у захисті Майами. І пробачає зараз Борисов, який міг вперше в цій зустрічі вивести святошинців вперед. Так, ну що ж, дякую тобі, Сашко. Я думаю, що наші глядачі теж тобі вдячні за таке роз'яснення. А зараз Майами в атаці. Удар з-за меж штрафного майданчика виконує Микита Коновалов. Удар не точний. До речі, варто пригадати, що це не перша дуель між Майами та Святошем в рамках Street Football Challenge Київ. Після цієї атаки удар Огнистого. Відкладений фол. Так, відкладений фол у пасиві Святоша було зафіксовано. Третє порушення правил для святошинців. За фолами, до речі, рахунок 2-3. Так от, стосовно попередньої зустрічі Майами та Святоша на полях нашого турніру, було це давненько, коли команди ще виступали разом у дивізіоні «Бронз». Це був дебютний сезон для Майами на полях нашого турніру. Приблизно рік тому, осінній сезон 2023 року, тоді Майами в першому ж сезоні став чемпіоном дивізіону «Бронз». І, зокрема, на шляху до титулу команді вдалося переграти Святош з рахунком 5-4. Тобто деякий переможний досвід проти цього суперника Майами має. Але поки що втілити це у звітному протистоянні не вдається. До речі, за фолами вже 3-3, а зараз Сторожик, як технічно підсікав м'яч. Вихід віч-навіч. Сторожик якраз відомий своїм бомбардирським хистом.
Цій ситуації, до речі, саме Ольховський врятував. Там сейв мав місце з боку голкіпера ФК Майамі. Сторожик. Так, Сторожик у цій ситуації невдалу передачу виконує на Ахмадова. Передача низом. І Родовський йому не дає пробити. Данило Сторожик, Грищенко. Зіграв на Огнистого. 6 хвилин залишається до завершення першої половини. Огнистий. Позаду нікого з партнерів, тільки голкіпер. Тому будь-яка помилка на такій позиції фактично останнього захисника може стати фатальною. Але все обійшлося для Огнистого та його команди. Огнистий скидає у центр. Грищенко розвертається. Пробиває, але... А в останню мить вдалося заблокувати цей удар червоно-чорним. Продовжується позиційна атака від Майамі. Грищенко. Перехоплення з боку Ахмадова. Петрусь залишає на Сторожика. Трішки дісталося Петрусю. Але арбітри не зважають. 5 хвилин ще грати, в обох команд по 3 фоли. Зараз яка відчайдушна боротьба, подивіться. Отже, четвертий фол у пасиві Майамі. Ще цілих майже 5 хвилин грати, повторюся. Небезпечна ситуація для номінальних господарів. А, до речі, поки у нас невеличка пауза, хотілося б нагадати, що на другому полі там триває програма «Челендж дивізіону». Зараз просто з м'ясом вигризає м'яч Грищенко. Контратака Майамі. Удар! І м'яч у сітці! Реалізовує вихід віч-навіч дуже технічно. Олександр Зубчевський – це ще один новачок цього колективу, який, зокрема, відзначається дебютним голом за Майамі на «Стріт Футбол Челендж Київ». 2-1 на користь Майамі. Берете чи ні? Зараз якраз радяться між собою футболісти Святоша, чи потрібно брати ВАР. Ось саме на той епізод, з якого розпочалася ця результативна контратака, коли з м'ясом просто вигриз м'яч Грищенко. Але Дмитро Маркович Саркіс, один із арбітрів, відразу порадив святошинцям: не беріть, там чисто було зіграно, я впевнений. Тому все-таки відмовилися від ідеї використання ВАР. Номінальні гості, отже, 2-1. Майамі вдруге у цьому матчі виривається вперед у рахунку. Так от, про що я хотів згадати, паралельно на другому полі триває програма «Челендж дивізіону». Там зустрічаються команди «Практика» та «White Boys». І, власне, який там результат, давайте зазирнемо на друге поле. Ці команди якраз... не розбещені великими успіхами. І, до речі, White Boys, ми сьогодні можемо стати свідками історії. White Boys веде після першого тайму 3-0 на користь White Boys. Нагадаю, що ця команда з урахуванням попереднього сезону програла 15 матчів поспіль. Навіть жодної нічиєї не було, але сьогодні вони ведуть 3-0 проти ФК «Практика». Тому сьогодні дійсно може бути історичний день для White Boys. Скоро ведемо, Богдана, рубрику «Історія туру». Дуже подобається, що команда не знідилась так після минулого сезону і продовжує виступи колективом на нашому турнірі. І, дай Боже, тільки зичу їм цієї перемоги, адже, напевно, вони її довго-довго чекали. Сулима зараз рябочою лівою пробиває, але там самовіддано захисники нівелюють цю загрозу. Кутовий, Майамі в цьому поєдинку вдруге. Що попереду 2-1, у нас 2,5 хвилини до закінчення тайму першого. Сулима. Ау, заробляє Вадим. Можна зіграти через Борисова. Так і робить 25-й номер червоно-чорних. Борисов на свого капітана. Толочко. Толочко вперед. Кулініч. Ні, там боротьба, від кого м'яч залишає межі поля, саме від представника Майамі. Знову кита Толочко. Борисов. Чергова позиційна атака. І Борисов десь поспішає. Сім рішенням відбуваються. Білочорні. І, звичайно, кіпер Майамі поспішати нікуди не буде.
Олег Ольховський. Жбурляє вперед, Олега, пам'ятаю, і в полі. Так, виступами Олег може і підсилити. Як універсал, але якщо є ось такий хлопчина, як Кирило Терновий, поки що, напевно, спокій позаду, не дивлячись, що його команда пропустила один цей м'яч, один м'яч пропущений. Тому, в принципі, там як Ольховського, так і Тернового провини не було. Терновий, Петрусь нав'язує, Петрусь неймовірно заряджений на цьому поєдинку, Сторожик технічно, Сторожик такий інсайт тобі, Богдане, виділю, розкажу, тренується з Борис-студіо, якщо не помиляюсь, ось таке у нас новини. Так, Євген Задорожній побачив щось перспективне в цьому хлопчині і ці, напевно, бомбардирські якості дали свої плоди, тепер Сторожик, можливо, стане саме гравцем цього іменитого колективу, який в цьому сезоні, до речі, по якимось причинам пропускає. Дивізіон «Сільвер» не вистачає, звичайно, Задорожнього та його компанії. Адже «Борис Студіо» завжди бореться за найвищі медалі та найвищі місця. Петрусь стріляє. 38 секунд до закінчення тайму першого. Тайм-аут бере колектив святошинців за 37 секунд до закінчення тайму першого. Повертаємося, друзі, ми до нашого поєдинку. 37 секунд до завершення першої 20-ти хвилинки. 2-1 у матчі між колективами «Майами» та «Святош». Саме номінальні господарі поки що попереду. Подивимось за цим розіграшем. Через два блоки проходить Сторожик, влучає в свого партнера, якщо не помиляюсь. Сторожик, контратака, Огнистий, 2-0 з Терновим. Треба забивати Огнистий! Ні! Ай-яй-яй, Андрюша, кричать позаду на лаві запасних Огнистий. Напевно, скоріш за все, неправильне рішення. Можливо, було потрібно віддавати на Кирила Тернового. Але вирішив, що Одно-Романенко піде, кинеться з воріт, але Одно-Романенко також віддаємо зусиль і йому. Зустрічна контратака, Ахмадов, падіння, звичайно, це п'ятий командний фол. П'ятий фол для ФК Майами. Так ось, давайте швиденько той епізод згадаємо. Одно-Романенко там витягнувся, як шлагбаум просто всьому повністю зрості. І, напевно, завів досвідченого Андрія Огнистого в бровку. Обіграв він кіпера, але занадто далеко відпустив м'яч від себе. І тим самим не влучив у ближній кут. Ахмадов, непоганий розіграш, треба забивати, ух ти, який момент зараз виручає страж воріт Майами, а саме Олег Ольховський. Хороша можливість було прописати неписане футбольне правило, забуваєш ти, забувають тобі, і Родовський, боротьба, 3 секунди, Ахмадов заряджає свою гармату, добивання, ні, Петрусь не влучає, час вичерпано, перший тайм закінчено. Перший тайм, друзі, закінчено у мега-крутому поєдинку. ФК Майами поки що перемагає. Святош 2-1, перерва, відпочиваємо.
Шановні вболівальники, розпочинається другий тайм, і він розпочинається з моменту для Кирила Тернового, який все-таки оформити дубль поки що не в змозі. Так, попереду Майамі, рахунок 2-1. Вдалося Майамі повести дуже швидко. Ще на другій хвилині Кирило Терновий реалізував вихід віч-навіч. Але Святош прийшов до тями. Святош зрівняв рахунок на 7-й хвилині з усиллями Миколи Петруся. Щоправда, Майамі вдалося і повернути собі лідерство в рахунку. Олександр Зубчевський на 15-й хвилині зробив рахунок 2-1. На 5 фолах завершували перший тайм представники Майамі, але там буквально кілька секунд довелося відіграти із 5 фолами представникам Майамі, тому нічого критичного не трапилося. А зараз другий тайм з чистого аркуша команди розпочинають в плані фолів. І зараз Майамі. Майамі якось навіть активніше розпочинає другий тайм, навіть попри те, що команда веде у рахунку. Огнистий. Іродовський. Огнистий. У нас, до речі, нагадаємо, відразу за цим матчем стартує наступний поєдинок у дивізіоні Сілвера. Петрусь обікрав Тернового, і далі Терновий сфолив проти свого суперника. Перший фол у другому таймі. Так от, відразу слідом у нас фінальний поєдинок туру у дивізіоні «Сілвер», тому нікуди не перемикайтеся. Терекон проти «Соборна Тім». Команда Олександра Пузіка протистоятиме чинному чемпіону колективу Олександра Кульші. А зараз удар Ахмадова. Ольховський рятує свою команду вкотре. Там ще і Каркасворі теж розіграв на боці Майамі. Далі простріли, знову Ольховський, тепер Сторожик з близької відстані замикав прострільну передачу. А ось і перші моменти в другому таймі від червоно-чорних. Ахмадов сам проривається, удар, і знову Ольховський. Третій поспіль сейв буквально за якихось 30 секунд від голкіпера Майамі. Ось він і шквал атак у виконанні святошинців. Сторожик в один дотик пробиває, але удар не точний від сьомого номера святошинців. Щодо інших матчів, які сьогодні, вчора були зіграні в лізі «Сілвер». Вчора, як ми вже згадували, «Мустанг Таксі» здобув першу перемогу попри реальну конкуренцію, яку вдалося нав'язати Вінсету. Вольова перемога помаранчево-зелених з рахунком 4-3 була зафіксована. Сьогодні «Кітрум» теж переміг вперше у сезоні. З рахунком 7-3 підопічні Олександра Волинця розібралися із козаками «Юнайтед». А у попередньому матчі, який відбувався тут на першому полі, після цієї атаки Сторожик перед чужим штрафним, пробити йому не дають. Ахмадов, знову Ольховський! І з другої спроби накриває м'яч голкіпер Майамі. Так, у попередньому матчі на першому полі МФК «Прямий» здобув другу перемогу в двох матчах. «Прямий», зокрема, розібрався із «Френдс Тім», і це стало свого роду несподіванкою. «Френдс Тім», до речі, перегравав Майамі тиждень тому, а сьогодні «Френди» поступилися з рахунком 1-4 МФК «Прямий». Ось такі результати були зафіксовані в рамках цього туру в дивізіоні «Сілвер». До речі, дякую вам, шановні вболівальники, позначки у 20 лайків ми досягнули. Але давайте рухатися далі до нашої наступної мети. Підтримуйте своїх улюбленців. Пишіть, до речі, у прогнозах, у коментарях, як ви вважаєте, з яким результатом завершиться цей матч, хто все-таки переможе. Зараз 2-1. Майамі попереду, але святошинці підтискають у ці хвилини, а Ольховський працює в поті чола. Контратака. Бобко. Залишає м'яч на Глущенка. Грищенко назад. Пас в недодачу. Помилка! Але все ж таки сам же Грищенко виправляє свою хибу. В недодачу, назад він віддавав на голкіпера, Ольховський виходив за межі штрафного, але тут Толочко підчатував цю помилку. Щоправда, далі м'яч відскочив від Толочка, і Грищенко зумів вибити за межі поля. Кулініч назад повертає на Однороманенка. Однороманенко теж уже до атаки прямує і пробиває, кутовий заробляє хоча б голкіпер Святоша. Толочко розігрує через Кулініча. Толочко.
Назад на Однороманенка. Жмут. Однороманенко. Відбивається Майамі. І зараз спроба контратаки, вмикається Зубчевський. Зубчевський, простріл, Бобко! Як же м'яч не опиняється в воротах, стійка. Там уже Однороманенко був не при справах. Лише один польовий гравець страхував ворота. Повз нього пробив Бобко, але стійка виручила у цій ситуації Святош. Ух, зараз було б дуже-дуже несправедливо, якби забили ФК Майамі. От знаєте, як казав покійний головний тренер ФК Шахтаря Віктор Прокопенко, не шукайте логіку у футболі. От зараз ця логіка, антилогіка, точніше, ледь не спрацювала. Просто справжня навала в другому таймі від святошинців. Принаймні, щонайменше 4 рази вони могли відновити статус-кво, але просто дива реакції там демонстрував Олег Ольховський. Зараз фол фіксують арбітри. Друге командне порушення для Майамі. І от після цього вбивча нагода у представників номінальних господарів, але Влад Бобко, перетерпівши Майамі, пішли в контру. Бобко з бивчої позиції влучив у стійку, де вже Однороманенка. Навіть не було Однороманенка, зараз фінти намагався демонструвати. Ще й жовту картку, звичайно, отримує страж воріт святошинців. ...27 хвилина зустрічі у нас триває. 2-1, так ось Бобко шикарну можливість мав. Зараз Терновий ставить спину, грає через свого партнера Коновалов. Микита повертає на Огнисто, Огнистий, вертикаль на Тернового. Терновий ставить спину, Огнистий, ліва неробача, гол! 3-1, Андрій Огнистий, Кирил Терновий закріплюють перевагу для Майамі під екватор другої половини зустрічі. Все здорово розіграно, але тепер помінялися місцями. Терновий асистує, Огнистий забиває. 3-1 ще й з порожніх воріт. Це жовта картка, до речі, якщо чесно, але пробачає зараз капітана Станіслав Іванович Баклашко, отже з порожніх воріт фол, такий фол фіксує. Так, порушення правил, ось так от розібрався наш рефері. 2-1 у нас по фолах, 3-1 по рахунку. Яка ж обрізка, Терновий, щось Майамі можуть зараз закривати питання, і вони це роблять. Класна контратака, що витворює Огнистий та Терновий. 4-1, Терновий дубль забитих голів. 2-1, 2 плюс 1, тайм-аут. Тайм-аут, 2 плюс 1 по системі гол плюс пас у Кирила Тернового і 1 плюс 2 по системі гол плюс пас у Андрія Огнистого. І бачимо реакція від Святоша, вони беруть хвилину перерву. Почули ми розмови святошинців. Ахматов сказав, ще 2 хвилини, якщо ми зараз не повернемося у групі, йдемо з п'ятим польовим. Адже 4-4, буквально 2 хвилинку провалили червоно-чорні. Шикарний початок, на мою суб'єктивну думку, тайму другого. Але наскільки важлива роль кіпера Ольховського, який знову він виручає зараз. Знову він виручає, Олег Ольховський. Черговий шикарний сейв. В другому таймі добряча роботи у стража воріт номінальних господарів, і черговий сейв, і класний поєдинок. Можливо, це буде номінація під збірну туру від 71-го номера Майамі. І тримає він свою команду на плаву, тримає найголовніше сухий другий тайм. Цим самим команда йому віддячила. Ахматов на дальню стійку. Ну що, Петрусь, треба забивати. Обігрує він уже Ольховського. Треба бити по воротах. Петрусь, удар з порожніх воріт. Тепер уже на місці Кирило Терновий. Терновий, який молодчинка, не тільки вміє забивати, а ще й страхувати свого кіпера. Чергова хороша можливість. Ольховський. Продовжується навала. Сторожик. Ольховський. Бух, яка пожежа біля володінь. І там просто іронічний сміх якийсь на лаві запасних
команди Святоша, вони просто не розуміють, як м'яч у ворота не влітає. Петрусь, звичайно, справедливий гірчичник отримує на 29-й хвилині нашого поєдинку. І також фол, звичайно. Терновий поки що без картки. Зараз Станіслав Іванович Баклашко трошки перелякав одного з універсалів Майамі. Але поки що гравці Майамі без гірчичників. Лише дві жовті картки у пасиві Святоша. Це у стража воріт Святоша, згадували ми у Івана Одноромановича та у Миколи Петруся, який буквально хвилиною раніше отримав та побачив перед собою жовте світло. Ахмадов. Грає через сторожика. Продовжують гру 4 в 4. Не бачимо ми обіцяних 5 польових, але в принципі навіть по такій грі святошинці багато моментів створюють. Дуже багато. Забити не можуть. Ти це і казує сторожик. Треба забити. Треба забити. Богдана чи зможе за 10 хвилин до завершення поєдинку святошинці зробити неймовірний камбек? Так, моменти є для цього. У червоно-чорних потрібно лише трішечки виправити реалізацію. І тоді дійсно шанси з'являться. Ще один фол. 2-3. 2-3 за фолами. 4-1 безпосередньо. Результат на табло. Можливо, дійсно, потрібно спробувати в 5 польових червоно-чорним. Потрібно хоча б один гол відквитати. І далі, мені здається, буде трішки простіше. А зараз неприємне зіткнення, але все в рамках правил. Грищенко продирається там, і Ахмадову дісталося. Так, лише фол з боку Грищенка фіксується. Тобто 3-3 за порушеннями правил, грати ще цілих 9 хвилин. Петрусь, Ольховський на місці. От Ольховський один із претендентів на звання героя матчу. От Терновий і Огнистий, вони, звісно, вдвох організували аж 3 голи, 3 з 4. Але Ольховський та його сейви, ось це, напевно, те, що має вирішальний вплив на результат матчу і на те, що Майамі поки що веде в рахунку досить впевнено. Ахмадов. Ахмадов у центр і Стійка. Ну, якщо не Ольховський, то Стійка. Сьогодні от чи то до церкви не сходили футболісти Святоша. Четвертий фол у пасиві Майамі. Грати ще цілих 8 хвилин, до речі. Майамі потрібно заспокоїтися з фолами. Так, сьогодні, можливо, до церкви не сходили святошинці. Або ж, можливо, там якусь жертву богам приніс Олег Ольховський. Хто знає. Але поки що перевага дійсно дуже впевнена на боці Майамі. Перевага в 3 голи. І вона тримається. Одноромановець 5-м підключається. Зараз розташовується відповідним чином на чужій половині святошинці. Одноромановець по флангу. Петрусь, Ахмадов, сторожик. Ахмадов. Одноромановець у центр, Ахмадов, сторожик. Пас на загострення не проходить, але зараз момент у Толочка, Толочко! Толочко не реалізовує, не зумів пробити повз воротаря, Ольховський виручив. Зараз Бобко зберігає м'яч. Зубчевський намагається втекти від своїх опікунів, а далі фол. П'ятий фол. П'ятий фол, ось це абсолютно не обов'язковий фол на чужій половині. У ситуації, яка взагалі не вимагала таких критичних дій. Ну і зараз команда на 5 фолах. Абсолютно не обов'язковий фол, повторюся, від Бобка. Грати ще цілих 6,5 хвилин. До речі, можливо, саме в цьому криється якийсь шанс для Святоша перевернути хід цього поєдинку. Ахмадов. Ахмадов, удар, рикошет, і знову відбивається Майамі. Грищенко по порожніх, але не влучає.
Відбувається зміна четвірки польових у складі Святошинців, Кулініч, Суліма, Жмут та Борисов. Зараз так виглядатиме четвірка. І тим часом пауза у нашому матчі. Тайм-аут бере ФК Майамі. Друзі, енергетичне коло навіть під час тайм-ауту, таке рідко побачиш на аматорських турнірах, але Кирил Терновий, напевно, на куражу сказав, що треба обов'язково це зробити. Ще й Ольховський, як сказав мій колега Богдан, молиться якимось богам, напевно, не моляться сьогодні тільки святошинці. Не розуміють, як вони до сих пір не відзначились у таймі другому. Ну просто не йде та й не йде, зараз ще й можна п'ятий пропустити. Класно, і Родовський став, точніше не Родовський, звичайно, Терновий ставить спину, шукає він свого партнера, але задум на Микити Коновалова, ціною підкату зняв представник команди червоно-чорних. Огнистий. Передача вперед. Коновалов. Знову на Андрія Огнистого. Огнистий під пресингом. До речі, в другому таймі нарешті у нас також і з'явився 24-й номер святошинців. Підсилив він однозначно гру Олександр Жмут. Але знову ж таки поки що дивідентів у вигляді забитих голів. Це шостий фол. Шостий фол, м'яч рукає, влучає в руку Денису Іродовського. Шостий фол, звичайно, однозначно, шостий фол, і фіксує наш арбітр. Що ж тут дивитися? Кирило Терновий, можливо, якийсь серіал з Кирилом хочеться глянути. Давайте, каже, подивимося, що дивитися. М'яч залізобетонно влучає в руку, але, як я розумію, Терновий вказує, що це не шостий фол. Але, як нас тут назвав страж воріт френдів, секунданти у вигляді Олександра Кульчі та Богдана Костюка на місці, ну, хронометристи фіксують, якщо без жартів, все це. І це хороший шанс для Данила Сторожика повернути за 4 хвилини та 50 секунд до закінчення матчу. Свою команду в гру? Ні! Ні, ну сьогодні просто хто у нас на коні? Звичайно, це Олег Ольковський. Ну що він чудить? Якби сказав один класик з Петрового, думаю, Богдане, ти зі мною погодишся. Якась аномалія просто сьогодні від стража воріт Майамі. І це однозначно поки що, на нашу суб'єктивну думку, MVP цього поєдинку. Так, безумовно, Ольховський і 10-метровий удар теж потягнув. Зараз ворота порожні, Терновий, але одно Романенко все-таки зумів парирувати цей постріл, навіть перебуваючи за межами штрафного майданчика. До речі, паралельний матч у челендж-дивізіоні вже завершено. Зараз спробуємо з'ясувати, який там фінальний результат. Хто там переміг, чи практика, чи White Boys. Ольховський тим часом вкидає від воріт, Терновий веде боротьбу. А фолив, до речі, Борисов. Четверте порушення правил у святошинців. До речі, ми говорили про те, що сьогоднішній день може стати історичним для White Boys. Після 15 поразок поспіль команда вела 3-0 за підсумками першого тайму проти практики. Але другий тайм – просто супер камбек від практики, і вони перемагають 4-3. Схоже, сьогодні все-таки без історичного дня для White Boys, і команда на нашому турнірі зазнає 16-ї поразки поспіль. Дуже прикро насправді. Але вітаємо практику із такою героїчною перемогою. Там на другому полі продовжуються баталії. А зараз наша увага спрямована саме до протистояння Майамі та Святоша. Одно Романенко. Борисов і Жмут. Жмут щось зовсім незрозуміле виконує. М'яч просто зрізається у нього з ноги. Ахмадов. Ахмадов пробиває. Іродовський блокує. Штурм триває. А зараз можливість для контратаки. Бобко віддає на Огнистого. Огнистий. Знову одно Романенко.
Рятує він ще хоча б теоретичні шанси для своєї команди, оскільки п'ятий гол від Майамі остаточно нас із вами позбавить інтриги. Тут все очевидно. І зараз Майамі будь-яку паузу використовує дуже майстерно. Команда збиває атакувальний запал суперника, діє на нерви. А зараз і комбінації в чужому штрафному розігрують футболісти Майамі. Вони прекрасно розуміють ціну часу. А тепер і Святош на п'яти фолах. І Родовський вдало підставляється, заробляє на собі фол. Штрафний виконуватиме Огнистий. Ольховський, до речі, навіть на чужу половину підключається. Навіть за рахунку 4-1, але це спроба просто потримати м'яч перед усім і виграти дорогоцінні секунди. Щоправда, обережним слід бути футболістам Майамі з такими підключеннями. Приблизно 90 секунд залишається до завершення цієї зустрічі. Перехоплення Ахмадов. Ахмадов запускає Сторожика, але Сторожик не обігрує Огнистого. Перехоплення Тернового, яка помилка від святошинців, але Ахмадов. Вдала гра у відборі. Сторожик. Ахмадов. Петрусь. Ахмадов. В один дотик. Сторожик на куті. Передача у центр. Сторожик і блокує Терновий. Остання хвилина чистого часу пішла. Ну, за такий відтинок часу відіграти три голи. Ну, це дуже важко, особливо з таким куражним голкіпером, як Олег Ольховський. Дійсно, можна говорити про Тернового, про Огнистого. Вони на двох організували фактично три голи у ворота Святоша. Ще один м'яч забив Зубчевський. Але дійсно, ми от з Сашком зійшлися на думці, що головний герой MVP цього матчу – це саме Ольховський. Лік його сейва, мені здається, у цьому матчі навіть іде не на одиниці, а на десятки. Більше десятка якісних сейвів у складних ситуаціях здійснив Ольховський, тому тут, напевно, якихось інших думок бути не може. До речі, напишіть у коментарях, як ви вважаєте, хто найкращий гравець цього матчу і наскільки справедливим є підсумковий результат. Зараз останні секунди у цьому матчі. Зараз Терновий. Терновий забиває, так, забиває Терновий. Терновий, до речі, оформлює хет-трик. Гол хай присвятить. Так, рахунок стає 5-1 за 6 секунд до завершення цієї зустрічі. Петрусь спілкується із Дмитром Марковичем Саркісом. Отож, 5-1, святошинці все чудово розуміють. Час. І все. Лунає фінальний свисток, отже Майамі здобуває першу перемогу після повернення до лав нашого турніру. Святошинці знову поступаються, як і приблизно рік тому. Так, вони поступаються Майамі з рахунком 1-5. Рік тому було 4-5, сьогодні 1-5. Ну і, звісно, Олег Ольховський – це, без сумніву, MVP. Голкіпер Майамі провів видатний матч. А далі у нас фінальний поєдинок у програмі туру в дивізіоні «Сілвер» – «Терекон» проти «Соборна Тім», тому нікуди не перемикайтеся. А для вас цей матч коментували Богдан Костюк та Олександр Кульша. Бережіть себе та любіть футбол.